День поля влаштували в Созонівці Кіровоградського району. Організатор – тамтешня державна сільськогосподарська дослідна станція. На зустріч з'їхались керівники та спеціалісти агроформувань, науковці та експерти. Які теми обговорювали, розповість Ольга Склярук. Зустріч розпочали з відкриття меморіальної дошки директорові дослідної станції Володимиру Савранчуку. Відкривають напередодні його дня народження. У червні заслуженому працівнику сільського господарства України мало б виповнитися 65 років. Підняв цю установу і дослідне господарство на новий високий рівень, на перші щаблі в академії, в системі Української академії аграрних наук і також взагалі в Україні. Це людина, кандидат сільськогосподарських наук, заслужений працівник сільського господарства України. Номінант багатьох премій і нагород, і відповідно як науковець, як людина з великої літери, шанована всіми працівниками агропромислового комплексу. Ініціатором увіковічнення пам'яті Володимира Савранчука виступив трудовий колектив, який він очолював 19 років. Дуже він любив свою роботу, дуже любив землю. Працював, в нього завжди був такий девіз, можна сказати, як в пісні співається, що раніше думай про родину, а потім про себе. Так в пісні співається. Дуже любив землю. Він жодного дня не було в нього такого, щоб він не заїхав на поле, не подивився на посіви, не подивився на рослини, як вони себе почувають. Дуже любив колектив. Потім присутні переходять на науково-інноваційний полігон. Тут відкривають День поля. Цьогорічна тема – особливості збирання та підготовка до зберігання врожаю ранніх зернових культур в умовах 2017 року. Я думаю, що це корисна зустріч і, власне, ми її будемо, як завжди, проводити і використовувати саме цю базу, дослідну станцію, адже тут є можливість і продемонструвати кращі розробки, і, власне, тут є ті люди, які фахово можуть підсказати нашим сільгосптоваровиробниками, що потрібно зробити для того, щоб, ще раз повторю, мати вищий врожай, а відповідно кращий рівень життя для людей. День поля щорічно збирає експертів, науковців та виробників насіннєвого матеріалу, добрив, засобів захисту рослин. Кажуть, для них це унікальна можливість обмінятися досвідом. День поля ми проводимо спеціально для товаровиробника, щоб показати, які зараз сортові ресурси в Україні, в тому числі створені селекцією інститутів Національної академії аграрних наук України, які способи повинні бути збирання, який рівень буде врожаю в цьому році, які технологічні аспекти повинні бути для того, щоб отримати максимальний врожай при найбільш економічній вигоді. Цьогорічний День поля зібрав більше 200 учасників із різних регіонів України. Вже восени кіровоградські науковці знову зберуть аграріїв, аби поділитися новітніми розробками. Ольга Склярук, Катерина Савінова. День за днем.